Цікаво, чи тут, як і в світських навчальних закладах, бувають прогульники? Отже, ректоре, чи в семінарії хтось слідкує за дисципліною? Безперечно, в семінарії є людина, яка має таке завдання, їй доручене. Це проректор із виховання. Ми це не називаємо навіть словом дисципліна, але словом виховання більш позитивним, тому що дисципліна йде в руслі виховання. Вона не є самоціль, вона є засіб для того, аби в кінці від чисто зовнішнього її сприймання, як щось нав'язане, перейти до внутрішнього відчування, як щось свідомо обране. Усвідомлення семінаристом священичої гідності повинно виявлятися у його зовнішній поведінці, що буде засвідчувати Христа учителя. Дисципліна у семінарії – це одна з умов духовного співжиття. Дотримання правил семінарійного життя дає можливість семінаристові розкрити його таланти і здібності, які даровані йому є від Господа. Семінарія відрізняється від сільського закладу насамперед тим, що це є духовний заклад, і життя семінарії базується і формується на основі богослов'я про таїнство священства. І, відповідно, весь ритм життя є абсолютно відмінний, оскільки семінарія – це є такий тип життя закритого, де немає такого дозвілля, як звичайного студента. Роль префекта полягає у завданні бути зв'язуючою ланкою між викладачами чи ректоратом і студентами. Він найближче стоїть до студентів, він живе в семінарі, живе поруч них, розділяє їх радощі і проблеми, і тому знає їх не теоретично, не з відстані, а, можна сказати, на власній шкірі. Прогульщиків немає тут, адже як можна прогулювати пару, якщо до тебе в кімнату може прийти префект чи проректор? Адже він живе з нами під одним дахом. Ну, щоб покарання якісь такі були, напевно, найсуворіші для студента, то коли він десь на тій семінарійній Голгофі буде вивішений, на тій такій дошці і наказ номер якийсь там сотий, енний, де його вже там можуть винести чи попередження, чи догану, чи сувору догану. Ну, крайня така міра, вже межа, то академвідпустка, або як наказі там пишуть рік призадуми над покликанням. Дуже-дуже вони такі, знаєте, як сказати, чемні, ну такі достойно виховані. Так що ними можна гордитися, нашими хлопцями. І з ними дуже легко працювати в нашій семінарії. Чи Дрогобицька духовна семінарія відрізняється від інших семінарій? Якщо так, то чим? Особливістю нашої семінарії є спроба дати всі ці курси, що я назвав, під специфічним кутом зору східної церковної літургійної богословської традиції. Для того, аби студент, який закінчує нашу семінарію, відчував себе дуже автентично у цій традиції, в якій наш народ і наші віруючі з діда-прадіда виростали. Дуже був органічним в ній і з іншого боку міг її в контексті сучасності дуже успішно і читабельно для слухачів зорганізовувати і представляти.